Перебуваємо наразі із робочим візитом у місті Куп'янське. Ворог постійно атакує прикордонні наші населені пункти із усіх видів озброєння, танки, артилерія, міномети, авіаудари. Наші воїни на своїх позиціях стоять, не поступаються жодним сантиметром нашої землі. Навіть в таких умовах наше завдання – забезпечити життєдіяльність міста. В самому місті Куп'янську перебуває наразі біля 5 тисяч людей. Якщо брати громади, то це 11 тисяч людей. Ми вже говоримо про плани нового опалювального сезону, над відновленням працюємо тощо. Тому наші воїни сильні, перемога за нами, слава Україні!